Ну, взагалі-то в самому самій культурі пам'яті Першої світової війни як феномен в Україні не існує. Це пов'язано із тим, що сама культура пам'яті і політика, історична політика, яка проводилась, вона призводила до того, що будь-які матеріалізовані елементи Першої світової війни, чи то пам'ятники, чи пам'ятні знаки, які безперечно залишалися після Першої світової війни, вони були знищені з чисто ідеологічних мотивів і були замінені радянськими символами, оскільки створювалася радянська культура пам'яті. Але, наприклад, на Західній Україні, на території Західної України, я знаю, що існують окремі елементи цієї культури пам'яті, які пов'язані насамперед із увічненням культу мертвих. Це, зокрема, на багатьох цвинтарях, наприклад, в Ковелі, в Тернопільщині, в Хмельницькій області, там існують пам'ятники або пам'ятні знаки, які присвячені, зокрема, загиблим воїнам в роки Першої світової війни. Вони, правда, залишилися в занедбаному стані після 1945 року, але зараз, завдяки ентузіастам, які там працюють, в основному представники найрізноманітніших там військово-політичних клубів, вони намагаються їх реставрувати і відновити. Проте, я, наприклад, не знаю, хто зараз в українському суспільстві, з представників, наприклад, тієї ж такої історичної науки або якихось громадських організацій, ну, могли б хоча б навіть створити каталог цих пам'ятних місць, які ще залишилися в Україні. На іншій частині України практично може спостерігатися точно така ж ситуація, тобто оці пам'ятники, вони можуть десь бути в основному на цвинтарях, як певні пам'ятні знаки. А монументів, які б символізували і увічнювали ті події, які відбувалися в роки Першої світової війни, безперечно, їх не було.